Верховна Рада України визначилася з пріоритетами на 2024 рік. За словами голови парламенту Руслана Стефанчука, народні обранці планують першочергово зосередити увагу на потребах армії та питаннях, пов'язаних із мобілізаційними процесами. Не менш важливим, за його словами, стане євроінтеграційна діяльність, тобто ухвалення необхідних законів для інтеграції у європейське законодавство. Третій блок питань стосуватиметься зближення України з НАТО. Про плани парламенту на наступний рік далі поговоримо з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго ранку. Звичайно, він не дуже добрий, тому будьте в безпечних місцях. Так, маємо те, що маємо, і маємо триматися. Отже, мобілізація, євроінтеграція та зближення з НАТО, як я вже сказав, це от пріоритети роботи парламенту на цей рік. І це озвучив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. І давайте, власне, почнемо з мобілізації. Відповідний законопроект нардепи мають розглянути вже в цьому місяці. Чи є підтримка, зокрема, от серед монобільшості цього документу? Ну, ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись. І я думаю, що це буде все-таки комітетська версія. Є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі. І це велика така міжвідомча робоча група, тому що ми бачили зауваження від, наприклад, омбудсмана, тобто уповноваженого з прав людини. Є, ну, певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку боржників, так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до ТЦК, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені. Але, знову ж таки, це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб. І ви знаєте, ну, ці ракети, які літають над головою, ну, найкраще нагадування, що повномасштабна війна триває, загроза екзистенційна для нашої держави нікуди не зникла, але зрозуміло, що люди мають відчувати справедливий підхід. І очевидно, що ті бійці, які з самого початку на фронті з 24 лютого або були мобілізовані, або добровольці, або служили у вже в Збройних силах, вони також мають зрозуміти якийсь горизонт планування, коли їх прийдуть і змінять, але мають прийти підготовлені, навчені люди. А от, до речі, стосовно зміни військових, їх демобілізація відбудеться, коли приймуть закон, чи все-таки з того моменту, як вони вступили в службу? Ну, звичайно, що відлік починається із початку служби, але на час воєнного стану, тобто з 24 лютого 2022 року. І ми чули прес-конференцію головнокомандуючого Валерія Залужного, який сказав, що так, Генштаб дав погодження на таке планування 36 місяців, тобто це 2025 рік може припасти, так, оці термін демобілізації, у випадку, якщо буде ким замінити, і якщо, звичайно, що не буде якихось ну, повномасштабних бойових дій по більшій там території, по периметру і так далі. Напередодні перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко заявив, що законопроект буде прийнятий, законопроект стосовно мобілізації, але з компромісами. А які саме компроміси? Ну, власне, про ці такі питання, і я кажу, які стосуються от того, як, яким чином людина може потрапити в цей список, і як вийти з цього списку, якщо так, якісь мають бути, ну, умовні, назвамо це, якісь, ну, покарання. Але, знову ж таки, дуже багато було дискусій про людей з інвалідністю. Зрозуміло, що, ну, ВЛК маємо довіряти цим рішенням і рішенням СЕКу, бо, ну, це теж, мабуть,
мабуть, невеликий секрет, що є підозри, що деякі недобросовісні люди, а недобросовісні комісії видавали групи по інвалідності просто в корупційним шляхом. Але це не означає, що люди, які дійсно мають проблеми зі здоров'ям, мають всі підпадати так під якусь підозру. Тому я думаю, що в цих процесах ми ще будемо по питанню людей з інвалідністю, ми будемо ще консультуватися з профільним комітетом з питань здоров'я нації, з МОЗом. Очевидно, що це буде одна із таких дискусійних норм. Давайте перейдемо до інших питань, адже євроінтеграція – це от ще один пріоритет. А які документи будуть першочергові для прийняття Верховною Радою? Ми маємо звикнути, що процеси євроінтеграції тепер будуть постійні і досить численні. Якщо говорити загалом про скрінінг, тобто перевірку нашого законодавства, бо ми вже зробили self-скрінінг, самоперевірку, і чекаємо на такі кроки, на такі дії від Європейської комісії, то ми вже розуміємо, що Україна має імплементувати десь 3 тисячі актів. Це не 3 тисячі законопроєктів, це 3 тисячі актів, які відповідають там нормам Європейського Союзу. Це можуть бути рішення на рівні Кабміну. Це може бути один закон, який там вирішить питання 10 актів, але це десятки, сотні рішень на наступні роки. Звичайно, що це не на один рік, але ми будемо працювати оперативно, бо ми маємо підтримку в цей самий час населення і політичну волю. Тому цей момент треба використати максимально, бо дуже багато країн, вони розхолоджуються по дорозі і втрачають цей темп. Ми цей темп не можемо втратити. Ну, а один з таких законопроєктів, які вже зареєстровані, які ще фактично були і в звіті Єврокомісії, це законопроект про доброчесне лобіювання. Його також будуть опрацьовувати спочатку профільний комітет і потім голосувати в залі. І він має на меті не дати впливу олігархам, великому бізнесу, так, на політику. Але водночас ми би не хотіли, щоб це якось негативно вплинуло на добросовісну адвокацію, особливо з боку громадських організацій, які це роблять, цю роботу добре. Цей документ ми маємо прийняти до березня, коли буде чергове засідання Єврокомісії? Бажано так, це зробити до березня, але, знову ж таки, це абсолютно новий закон. Це не зміни до чогось, це в нас немає відповідного законодавства про лобіювання, тому потрібно дуже добре опрацювати. Навіть представник посол Євросоюзу в Україні, пані Катерина Матернова, казала, що тут не можна дуже поспішати, бо має бути нормальне, зважене рішення. Але, знову ж таки, тепер щороку ми будемо отримувати звіти, як і минулого року ми отримали, по різним темам і по різним напрямкам. Тому робота буде вестись по усім напрямкам. І якщо говорити про кількісно, так, то серед напрямків найбільш багато актів є в транспорті, в напрямку транспорту, сільського господарства, фінансових послуг. Оце, напевно, будуть такі в топі. Екологічні мають бути закони також. А щодо зближення з НАТО, які от закони з цього блоку питань будуть першочерговими? Насправді НАТО – це не тільки, так як ми розуміємо, про військову справу, бо це про загальну готовність країни. В тому числі, до речі, і верховенство права так само важливо для вступу до НАТО, як і для вступу до Європейського Союзу. Але загалом такі напрямки, які виділені, це якісний цивільний контроль за військовою частиною і посилення там кібербезпеки, щоб ми були на одному, знаєте, таких правилах гри і одне законодавство із країнами-членами НАТО. Пані Євгенія, також спікер парламенту заявив, що будуть заходи щодо формули миру президента Зеленського, зокрема, можливий парламентський саміт. Чи є розуміння, коли це може відбутися? Ми завжди готові на рівні парламентів різних, і Європарламенту, і національних парламентів працювати по всім пунктам формули миру, але саме за Верховною Радою закріплений пункт про механізми, що працювали механізми статуту ООН. Я розумію, що це може, особливо зараз, так, викликати посмішку, бо ми бачимо це обличчя Нібензі, який просто бреше всім на голову, так, на засіданні Радбезу ООН. І це, до речі,
речі, ну, свідчить про те, що міжнародні організації, загалом архітектура безпеки міжнародних організацій, потребує, ну, потребує самої реформи, бо це країна-агресор сидить в Радбезі, зайняло, до речі, зайняло місце СРСР, просто всілись туди, а документів, як таких Росія, як країна, Російська Федерація, не подавала. Тому, звичайно, що це дуже такий обширний пункт, але він насправді і покриває всі елементи цієї агресії, так? Бо це не спровоковане вторгнення в Україну, ці атаки на цивільне населення, в тому числі. Звичайно, що має бути справедливість і має ця справедливість бути відновлена. Але я також хочу завірити, що парламентарі будуть використовувати всі свої зустрічі, всі особисті зв'язки для того, щоб ми мали кращі ПВО, для того, щоб ми продовжили отримувати як військову підтримку, так і фінансову підтримку, бо 2024 рік, він буде точно непростим, і нам потрібно забезпечити стійкість нашої держави. Дякую вам дуже, пані Євгенія, за цю розмову, за те, що не дивлячись на тривогу і на небезпеку, ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Безпечного і дякую гарного вам дня. Я нагадаю, це була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України.